Закон про корінні народи України, а саме караїмів, кримчаків та кримських татар, прийнятий давно. Але чому важко це давалось українським урядовцям, особливо з початку окупації українського Криму, відповідає голова Кримсько-татарського ресурсного центру та член Меджлісу Ескендер Барієв. Тільки в 2014 році, і то при активній нашій роботі і з народними депутатами, коли ми намагалися продемонструвати, що Україна дуже чітко має демонструвати те, що в Україні є корінні народи, і що стосується Криму і права на Крим, в першу чергу України через корінні народи, тому що право на самовизначення мають корінні народи. І тут якраз в 2014 році Меджліс кримськотатарського народу звернувся до Верховної Ради України і всього українського народу, де визначився і підтримав територіальну цілісність України і своє майбутнє продемонстрував своє бачення про своє майбутнє іменно в незалежній правовій українській державі. І це дуже було важливо. Це дуже важливий міжнародний посил, правовий посил. І тут мова йде про те, що тоді вперше на відповідь до того звернення Верховна Рада України зробила постанову, ухвалила постанову про заяву про захист корінного кримськотатарського народу і представників інших національностей в Криму, в якої якраз таки визнала кримських татар корінним народом, а в Меджлісі Курултай офіційними органами. Але це постанова. Для того, щоб законодавчо все врегулювати, все одно мав бути прийнятий закон. Його прийняли у 2021-му. Але у Меджлісі зазначають, закон має низку недоліків, що й робить його недієвим. На жаль, з 2014 року пройшло багато часу, і тільки в 2021 році був прийнятий закон. Але той закон, який ми пропонували, його зробили більше таким рамочним. А коли ми говоримо про рамочний закон, то мова йде про те, що якщо закон рамочний, то потрібно як можна більше напрацьовувати підзаконні акти для того, щоб врегулювати ту чи іншу статтю цього закону. Відповідно згідно з цим законом, який був прийнятий у 2021 році, якраз протягом півроку Кабінет міністрів України мав розробити всі підзаконні акти для того, щоб закон був діючим. На жаль, сьогодні вже 2026 рік, тобто пройшло майже 5 років, але за нашими підрахунками 17 підзаконних актів ухвалено всього 2. А коли ми говоримо про внесення змін в інші законодавчі акти, в інші закони профільні, наприклад, Виборчий кодекс, чи там Бюджетний кодекс, чи там Податковий кодекс і так далі, тут мали внести зміни для того, щоб це відповідало закону про корінні народи. На жаль, я не знаю ні одного зареєстрованого законопроекту для того, щоб внести зміни в той чи інший закон. І тому тут треба працювати. Дієвість цього закону важлива і в перспективі після деокупації Криму, адже він має захистити права корінного населення півострову. При цьому тому маємо бути готовими к періоду реінтеграції. А на той час у нас потім не буде часу приймати закони, які будуть допомагати реінтеграційним процесам і в контексті якраз таки захисту прав корінних народів. І тому нам треба вже сьогодні це питання вирішити, для того, щоб далі ці люди, які будуть займатися питаннями реінтеграції тимчасово окупованих територій, вони мають користуватися або спиратися на законодавство України, яке має бути вже готовим. На жаль, у нас ці процеси йдуть дуже повільно. Крім того, у нас є і закон про корінні народи, у нас є і підзаконні акти, я про 2 говорив, да? Підзаконні акти, один із них якраз таки про порядок, про закріплення правового статусу за представницьким органом корінного народу. І з 2023 року ми подали документи
для закріплення правового статусу за Меджлісом кримськотатарського народу як представницького органу корінного народу. Були підготовлені документи, вони пройшли погодження, були подані проєкт розпорядження Кабінету міністрів вже в жовтні 2023 року, але сьогодні вже 2026 рік, але чомусь Кабінет міністрів України досі не підписує. В чому питання? Незрозуміло. У часи звитяжної боротьби українського народу проти російських загарбників українським депутатам варто знайти час для удосконалення законодавства стосовно корінних народів та їх представників. Ескандер Барієв зазначає, це посилить позиції України з деокупації Криму і на правовому полі. Коли росіяни не змогли домовитися з кримськими татарами, які зайняли проукраїнську позицію, що вони зробили? Вони в першу чергу заборонили представницький орган, тобто Меджліс кримськотатарського народу на території Російської Федерації, ну, звичайно, і на окупованих територіях, які вони контролюють. І крім того, вони об'явили або визнали Меджліс кримськотатарського народу екстремістською організацією. От тут якраз таки навпаки в Україні мають створити все для того, щоб закріпити правовий статус згідно з українським законодавством, з міжнародним правом, і таким чином демонструвати на всіх майданчиках в світі, що Україна – це правова держава, яка захищає і свої корінні народи, і національні меншини. От що нам дуже потрібно для того, щоб ми дійсно могли все це робити. Тут якраз таки з цього Україна мала би зробити великий піар, продемонструвати це на міжнародному рівні і продемонструвати, що в Україні немає ніякого нацизму, там, ксенофобії і так далі. Я хочу нагадати, що коли Верховна Рада ухвалила закон про корінні народи, яка була реакція у Росії, у президента Путіна, у Держдуми російської. І коли ми сьогодні бачимо, що всі ці процеси у нас чомусь не вирішуються, отут теж питання. І отут якраз таки питання в тому, що чому важливо, щоб був закріплений правовий статус за Меджлісом? Ну, давайте будемо відвертими. В першу чергу, існування Меджлісу ніхто не заперечує. Да? Меджліс якимось чином працює, існує. Але якщо я державник, я маю робити все, щоб ця структура працювала відкрито, прозоро і якраз таки більше створювала, скажімо, умов для укріплення, хоча Меджліс намагається це і так робити, да? Укріплення сталого розвитку країни і збереження територіальної цілісності України.